Створення книги з твердою обкладинкою. Встановимо одиниці вимірювання міліметри. Та створюємо паралелепіпед за вільними розмірами та надаємо йому довжини та длини формату А5, тобто 148 на 210 міліметрів. Далі перемикнемось у видовий екран фронт та створимо контур книги за допомогою плоских сплайнов. Наприклад, возьмем еліпс. Та створимо форму. Відредагуємо параметри для довільного редагування. Преобразуємо еліпс в editable spline та в режимі точок. Надамо за допомоги команди створення кола. Зробимо декілька елементів. На базі цих допоможних елементів строїмо за допомогою команди line з зажатим шифтом пряму. Потім ось таким ось чином робимо десь приблизно всередині ось такий сплайн. Перемикнемось у режим редагування точок та трішечки відредагуємо ці елементи. Скористаємось командою Refine, щоб додати потрібні точки, якщо їх десь не вистачає. Далі за допомогою команди скруглення надамо потрібної форми у деяких місцях. Далі відредагуємо положення цих точок.
орієнтуючись. На ці кола. Приблизно ось таким чином. Далі додамо допоміжні побудови. Розтягнемо у режимі точок під розмір книги пряму. Здублюємо отриманий контур за допомогою команди дзеркало. Оберемо Clone Selection Copy за осью Y, встановимо у потрібне місце, в режимі редагування скористаємось командою Attach. Для приєднання елементів в єдине ціле. Виділимо точки на кінцях та скористаємось командою об'єднання weld, надав їй велике значення. Ось таким чином. Тут, в случаї потреби, відредагуємо цей контур. Ось такий елемент отримаємо. Видалимо паралелепіпед. На контури обкладинки скористуємося профілем, для чого готуємо галки Enable вкладки Rendering. Оберемо профіль прямокутний. Задамо довжину 148 мм, то товщину профілю 1 мм. Далі перетворюємо цей об'єкт в редагований полігональний об'єкт. В
внутрішню частину можна видалити. Ось така обкладинка для книги. Перемикаємося в режим редагування грані. На видовому екрані фронт виділимо внутрішню грань та скористовуємось командою loop. Для того, щоб замкнути виділення по всім внутрішнім граням, ребрам, тобто не граням, режим редагування ребер, виділяємо внутрішнє ребро та скористовуємось командою Create Shape from Selection, створити плоский контур з виділеної частини. Окей. Виділимо отриманий сплайн та пункти меню рендеринг, знімемо пропорції Enable. В видовому екрані фронт виділимо контур та скористаємось командою Hide Selection. Виділимо получений сплайн, отриманий сплайн у режимі редагування точок Vertex. Побачимо ось таку картину. На кінці плоского елемента є дві точки, одна з них жовта, друга біла. Це початок, це кінець сплайна. Додамо дугу ось в цьому місці. Для чого скористаємось командою створення дуги Arc. Знімемо прапорець Start New Shape, створення нової форми. Та скористаємось об'єктною прив'язкою to Vertex. Ось так. Ліва кнопка миші зажата. Ось так. І надамо потрібного скруглення. Ось таким чином. Перемикаємось в режим редагування. Та встановлюємо у потрібному місці цей елемент. Як можемо побачити, вони не об'єднані. Отже, виділяємо ці точки, то по осі X-ів, тобто Y-ів. Встановлюємо в потрібне місце. Далі за допомогою команди Weld об'єднуємо згори та знизу ці елементи для отримання замкнутого контуру. Далі надамо об'єму цьому елементу за допомогою модифікатора Shell та
миллиметров делим навпіл, получаємо 70 мм в одну сторону, 70 в іншу. Ось таким чином. Та перетворюємо в редагований полігональний об'єкт цей елемент. Скористуємось командою unhide all. Та задамо обкладинці якийсь інший кольор. Наприклад, жовтий. Таким чином моделювання книги завершено.